Зеленський вчора вилетів до Сполучених Штатів для участі в Генасамблеї ООН. У понеділок, 20 вересня, президент України Володимир Зеленський вилетів до Сполучених Штатів. Там він візьме участь у Генеральній Асамблеї ООН. Також у Зеленського буде ряд двосторонніх зустрічей з главами інших країн, представниками міжнародних організацій і з Генсеком ООН. Також буде зустріч з представниками бізнесу та українською громадою в Сполучених Штатах. Також повідомляється, що у президента Польщі Анджея Дуди анонсували перемовини з Володимиром Зеленським. І ось як зазначав сам президент України Володимир Зеленський, треба використовувати будь-які майданчики, аби піднімати питання Донбасу і Криму. До нашого ефіру долучається Микола Волківський, політолог-міжнародник. Пане Миколо, я вас вітаю. Доброго дня. Добрий день. Дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Дуже насичена програма, судячи ось з того анонсу, який щойно я озвучував і про що повідомляє Офіс Президенту. Мені дуже цікаво, ось видається зустріч з президентом Польщі Анджеєм Дудою, з Генсеком ООН. Можливо, ви виокремите, яка зустріч з представниками там чи бізнесу, чи громади України в Сполучених Штатах буде цікавою і продуктивною? Ну, перш за все, хочу сказати, що дійсно зустріч Володимира Зеленського з Анджеєм Дудою, вона прийде навіть не в рамках Генеральної асамблеї. Це буде проходити все в Генеральному консульстві Польщі в Нью-Йорку. І на зустрічі планується також бути Майя Санду і Гарібішвілі. Тобто вони в форматі там до 4 президента зустрінуться і будуть обговорювати питання. І буде це перша зустріч після Кримської платформи. Саме те, що за отриманою інформацією буде підніматися активно там кримське питання і майбутня співпраця. Про це навіть сьогодні вийшла стаття «Річ Посполіта Польська», саме про майбутню зустріч. Це все висвітлювалось навіть на сайті канцелярії президента Польщі. Тому я бачу, що польський президент також зацікавлений саме в цих перемовинах. Ну і зрештою те, що буде відбуватися в рамках самої Генеральної асамблеї в кулуарах в Нью-Йорку, це також буде цікаво, те, що і Антоніо Гутєреш, генеральний секретар ООН, проведе зустріч з Зеленським, саме про що вони будуть домовлятися, про те, що збереглись саме питання порядку денного, що стосується Криму, це також важливо. Також за одною з отриманих інформацій відбудеться зустріч стосовно України між міністром закордонних справ Сергієм Лавровим та Ледріаном, це міністром закордонних справ Франції, тобто Україна буде стояти на порядку денному. Ну і зрештою будемо чекати сам виступ Володимира Олександровича завтра, десь після обіду, це десь 21-й за українським часом, вже в рамках Генеральної асамблеї. Варто також зазначити, що Генеральна асамблея, вона ж взагалі почалася 14-14 числа, і вже тема України звучала. Тобто той період, це з 21 по 27, де лідери 102 країн саме приймають участь, а на рівні там дипломатичних представництв сама Генеральна асамблея вже триває. Тому було декілька там нюансів із пов'язаних з делегацією з Російської Федерації, яких не пустили на переговори в ООН, тому що світова спільнота не визнає вакцини, які виробила Російська Федерація. Тому там також такий почався бойкот, те, що Російська Федерація почала активно блокувати деякі питання, які стосуються Афганістану і Лівії, але зрозуміло, що навіть Рада безпеки, Радбез ООН прийняв резолюції по Афганістану навіть без Російської Федерації. Тому ми бачимо, що активно, дійсно, менше 3 тижнів пройшло від останньої зустрічі нашого президента до Америки. Такий щільний графік, такий короткий термін між візитами в Америку в історії української незалежності ще не був. Дійсно, 18 днів від того дня, коли він повернувся в Україну і коли поїхав в Нью-Йорк. Тому деякі засоби масової інформації активно говорили про те, що, можливо, буде зустріч нашого президента в режимі онлайн, але ми бачимо, що вчора вже Зеленський віддав шану жертвам, які загинули під час теракту 11 вересня. Серед них було і багато українців. Ці світлини вже є активно дискутуються в інтернеті. Але зрештою чекаємо сьогодні важливий виступ Джозефа Байдена. Цікаво буде так факт з точки зору дипломатії, що Байден буде не першим виступати після Антоніо Гутєреша.
а він буде третім, тому що другим буде виступати в Організації Об'єднаних Націй президент Бразилії Болсонаро. Також дуже цікава інформація, яку я прочитав в американських ЗМІ, що президента Бразилії за того, що в нього не було вакцини, не пустили в один із ресторанів Нью-Йорка. Це було також така. І ми знаємо, що Біл де Блазіо, це мер Нью-Йорка, видав указ, всі дипломати, які прибувають на Генеральну асамблею, мають бути обов'язково вакциновані, тому що вони не допустяться до місця переговорів. Тому чекаємо майбутньої зустрічі, побачимо, про що будуть йти переговори, але знаємо, що на порядку денному Афганістан стоїть першим питанням, ковід стоїть другим питанням, і переговори між Сполученими Штатами і Китаєм стоїть на третьому. Сподіваємося, що українське питання буде більше розглянуто, і не тільки там тільки питання Криму, а й інші питання також будуть розглянуті під час зустрічі. Ну і побачимо, як засоби масової інформації Сполучених Штатів відреагують на виступ нашого президента. Так, це дуже цікаво. Я думаю, що нам безумовно все повідомити. І дуже короткий момент. Пам'ятаєте, коли на початку вересня, здається, стало відомо, що Зеленський буде летіти до Нью-Йорку, одразу ж практично там з різницею добу з'явилася заява від прес-секретаря президента Росії Піскова, що президент Російської Федерації не полетить до Нью-Йорку. Чи пов'язані тут якось ось ці епізоди? Не знаю, я слідкував, ну, зрештою, завжди потрібно, якби, ту сторону, яка є протилежною нам по політичним і взагалі, я завжди слідкую, які вони заяви час від часу дають. І це було зрозуміло, що Лавров, що буде, я вже навіть не пам'ятаю, коли останній раз президент Російської Федерації був на Раді Національної, був на Генеральній Асамблеї, це, якщо не помиляюсь, вже багато років тому. Тому чекаємо такої зустрічі, яка буде 30-31 жовтня, буде це перша панель, де, як то кажуть, зустрінеться знову очільники двох великих держав, де зустрінеться і президент Російської Федерації, це в Римі буде на саміті Великої Двадцятки. А в ООН побачимо. Головне, що, як сказав міністр закордонних справ сьогодні в своєму повідомленні зранку, що у Франції, що українське питання він би хотів би розглянути з Лавровим. А я думаю, Лавров передасть цю інформацію до свого керманича, як то кажуть. Тому побачимо. Але те, що дійсно Росія починає блокувати ті чи інші питання, які стосуються не тільки України, а й інших країн, і світова спільнота не реагує, маю на увазі, навіть з точки зору, як голосує Організація Об'єднаних Націй, це показує, що, можливо, цей вектор проукраїнський, він зберігається, і що Кримська платформа внесла свої корективи в консолідації української думки в світовій спільноті, я маю на увазі дипломатів і політиків, ось так. Дуже вам дякую, пане Миколе. Ну, я думаю, ми ще будемо безумовно з вами зв'язуватися і говорити, і аналізувати результати асамблеї. Дуже вам дякую, що долучилися. Микола Волківський, політолог-міжнародник, був з нами відеозв'язком. Ось вже є перший коментар президента України у Нью-Йорку. Він зазначив, що Генеральна асамблея ООН є одним з основних майданчиків, де Україна може вирішувати питання щодо Донбасу і Криму. Я його зацитую. Ми повинні не тільки говорити, але й вимагати відповідних дій. Ми шукаємо рішення по Донбасу і Криму на всіх майданчиках. Так, організація ООН – це один з головних майданчиків, і ми не повинні пропускати таку можливість, заявив президент України Володимир Зеленський, вже перебуваючи в Нью-Йорку. Я нагадаю, що до Нью-Йорку наш президент вилетів вчора. До нашого ефіру долучається Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень університету імені Мечнікова. Пане Володимире, я вас вітаю. Добрий день, вітаю вас. Дякую, що долучилися. Говоримо про асамблею ООН. Мені здається, вона має бути дуже цікавою, передусім до України, тому що насичений графік зустрічей у президента Володимира Зеленського. Ось, я знаю, буде зустріч з президентом Польщі Дуди. Так ось планується зустріч з президентом Туреччини. Ось ваші очікування від цієї асамблеї, що вона нам принесе і з яким кейсом може повернутися Зеленський?
Ну, я думаю, що Генеральна асамблея – це така можлива площадка для будь-яких країн, зокрема нашої країни. Участь в засіданні Генеральної асамблеї – це дуже важливо. Ось, а тому все ж таки всі ці зустрічі вони важливі. Виступ просто на Генеральній асамблеї, нагадати нам всі ту про Україну, про наші проблеми, про агресію Росії, про проблему з Кримом, Донбасом, це вже не зайво. Але якщо додати до цього, що ви підказали, що є заплановані зустрічі з керівниками Польщі, Туреччини, Великої Британії, начебто, ну, керівником, ясно, Організації Об'єднаних Націй, паном Гутєрешем та іншими, додати якісь зустрічі з представниками американського бізнесу, можливо, української громади, що вона потужною є в Нью-Йорку. Це вже доволі насичений, інтенсивна програма візиту. Тому я думаю, що все вже не зайво. Це просто повертаючись до розмов, що точилося ще тиждень тому, про те, чи потрібно взагалі-то нашому президенту їхати, чи є якийсь коефіцієнт корисної дії. Я думаю, що користь буде нам нехтувати, зневажати такими відповідними площадками, форумами світовими. Не можна в тій ситуації, в якій зараз наша країна опинилась. Тому я думаю, що це корисний візит. Чи воно змінить, знову ж таки, радикальний якимось чином наш стан і становище, і в тому числі характер відносин з Росією, конфлікт, що триває. Думаю, що ні, але все одне це тривала така ситуація. Нам треба готуватися до того, щоб постійно нагадувати про цю агресію світовому співтовариству, щоб воно, власне, не зникало з радарів. Тому, я думаю, через це цей візит важливий. Так, і сам Зеленський зазначає, що нашій країні треба використовувати будь-який майданчик, щоб піднімати питання Донбасу і Криму. Щодо українського півострова, безумовно, воно буде звучати на асамблеї. І ось як представники Російської Федерації будуть намагатися якось замовчувати це питання? Чи у них нічого не вийде насправді? Не вийде, бо наша делегація може говорити все, що потрібно, і всі нас будуть слухати, ті, хто будуть там в аудиторії, а потім почитають, мабуть, навіть якщо якісь делегації будуть відсутні. Ми знаємо, що Росія намагалася зняти і не допустити того, що питання про ситуацію там в Криму, в Донбасі, вони взагалі були поставлені на порядок денний цієї Генеральної асамблеї, сесії Генеральної асамблеї. Але в них нічого не вийшло. Через те знову люди будуть слухати про цю агресію, про те, що відбувається, про нещодавні вибори, що вони тривали, в тому числі в Криму, і навіть для українських громадян, що вони мешкають в Донбасі, також звали голосувати на нещодавніх російських виборах. Тому я думаю, що тут у нього нічого не вийде, і тому в цій важливій ідеологічній компоненті боротьби, да, за нашу територіальну цілісність і суверенітет, такі заходи, як сесія Генеральної асамблеї, вони є доволі корисними і важливими. І те, що знову не буде президента Російської Федерації Володимира Путіна, це свідчить про його, не знаю, зневажливе ставлення до асамблеї? Чи все ж таки він не хоче відповідати на незручні питання, яких, ну, має бути дуже багато? Я думаю, те і дійсно зневажливе ставлення, він рідко їздить до ООН і, власне, вважає, що це така говорільня світова. Ну і так, чесно кажучи, звісно, ми знаємо, що ефективність роботи ООН не дуже висока, але це не означає, що треба не займатися, тому Україна має займатися цим напрямком, зокрема. І пан Кислиця, наш представник постійної України в ООН, робить важливу роботу зі своїм апаратом, до речі, і таку непогану роботу. А щодо Путіна, то я також думаю, що він побоюється за своє здоров'я в умовах пандемії, епідемії. Ну, крім того, сесія, власне, зараз починається, коли щойно пройшли вибори в Росії. І також через це, я думаю, що він не хоче зараз залишати країну. Ну і можливо, і те, що ви сказали, що він не хоче чути знову якусь критику на адресу Росії особисто і довіриться все це прослухати своїм відповідним дипломатам, які працюють на цій Генеральній асамблеї. Тому я думаю, що це такий комплекс причин, через які він там відсутній. Дуже дякую вам, пане Володимире. Спасибі, що долучилися до нашого ефіру. Завжди раді бачити і чути вашу аналітику. Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень університету імені Мечнікова, був з нами відеозв'язком. Я нагадаю, що вчора президент України Володимир Зеленський вилетів до Сполучених Штатів. Там він візьме участь у Генеральній асамблеї ООН. Також у Зеленського буде ряд двосторонніх зустрічей з главами
інших країн представниками міжнародних організацій, з Генсеком ООН, з представниками бізнесу та українською громадою в Сполучених Штатах. Також у президента Польщі Анджея Дуди анонсували перемовини з Володимиром Зеленським. І також є інформація, що президент України зустрінеться з президентом Туреччини.